Добрий день, шановні колеги. Я дуже рада вітати всіх, хто сьогодні приєднався до всеукраїнської онлайн-конференції, яку проводить освітній проєкт наурок. Сьогодні ми говоримо про викладання про навчання української мови. І сьогодні, як пан Віктор, вже відкриваючи цю конференцію, нам пообіцяв, буде дуже-дуже багато. Цікавих матеріалів, дуже багато цікавих виступів. Сподіваюся, що ми з вами сьогодні не тільки дізнаємося щось нове, ми узагальнимо ті напрацювання, які вже маємо, поговоримо про те, що нас з вами найбільше цікавить, і про те, що нас з вами найбільше хвилює. Я Ганна Сукачова. Я редактор освітнього проєкту урок», я організатор онлайн-курсів. Весь час кажу я, і я розумію, що це ну, краще так не робити. Ми в науроці дуже багато працюємо для того, щоб змінилася українська освіта, але крім того, ми всі маємо досвід викладання, досвід навчання. І власне сьогодні цим досвідом я би хотіла б з вами поділитися. Тема мого сьогоднішнього виступу навчаємо українською дистанційно. І перш ніж ми з вами почнемо говорити про те, що я застосовую, перш ніж ми з вами почнемо говорити про те, що в мене працює, бо завжди на своїх виступах я розповідаю про свій досвід, завжди розповідаю про те, що подобається моїм учням, що подобається мені, і що зрештою нас. Приводить до результату. Перш ніж ми почнемо про це говорити, я б хотіла розказати, власне, коротко накреслити план нашої зустрічі, поговоримо про трошки-трошки, про онлайн і про офлайн, поговоримо про те, чого ми навчаємо, і про те, як ми навчаємо. Власне, це було зрозуміло з виступу пана Віктора, але обіцяю, далі буде цікаво. Перш ніж ми почнемо нашу розмову, Напишіть, будь ласка, в чаті, яким словом, ви схарактеризували дистанційне навчання? Цікаво, складно, ефективно, вимушено, прогресивно або, можливо, щось інше спадає вам на думку. Поки ви міркуєте над цим запитанням, я поясню, чому власне, я його поставила. Справа в тому, що я зустрілася з дистанційним навчанням трохи раніше, ніж ми всі були змушені перейти. В онлайн через те, що я ще в 2018 році почала працювати в онлайн-школі на урок. І коли я розповідала своїм знайомим, своїм подругам про те, як це все працює, як це все відбувається, вони справді мені казали різне. І де хтось казав цікаво, хтось казав, ну я не знаю, чи воно так справді відрізняється: дистанційне навчання, онлайн навчання, навчання і офлайн-навчання. Хтось казав справді за дистанційним навчанням майбутнє. О, я бачу ваші коментарі. Дякую. Складно, але можливо. Дякую, Тані Деркач, Наталя, хіміч прогресивно, не завжди зручно, цікаво, вимушено, прогресивно. Так. Але коли почалася така от наша дистанційна освіта через карантинні умови, через умови пандемії, багато хто з моїх знайомих сказав, це. Зовсім інший світ. Це зовсім інша підготовка, це зовсім інші умови, але це справді дуже цікаво, дуже сучасно. Але коли ти звикаєш, коли ти включаєшся в цей процес, ти вже почуваєшся абсолютно по-іншому, і справді відчуваєш, що на дворі, на дворі 21 століття. І справді я погоджуся з тими, хто пише, що воно необхідне, воно справді. Цікаве, і воно справді прогресивне дистанційне навчання. Отже, часто ми питаємо себе, що краще, офлайн чи онлайн. І варто сказати про те, що і в офлайні, і в онлайні є свої позитивні якісь моменти і є часто негативні моменти. І варто погодитися з тими, хто каже, справді це цікаво, справді це необхідно, але можливо, це. Трошки складно для нас з точки зору підготовки, розуміння, бо нас всіх навчали. Ну, чесно, я не, зараз не, не дуже е, володію інформацією з цього приводу, але е, якщо казати про той період, коли я навчалася в університеті, коли навчалися мої колеги, ніхто навіть нагадки не мав про те, що таке колись буде з нами. І о, нас ніхто не навчав працювати дистанційно І все, що ми зараз використовуємо, все, що ми зараз застосовуємо, все це ми дізналися від наших колег, все це всі оті знання ми набули вже у власній роботі. Але з іншого боку, виявилося, що багато з того, що ми використовували в класі щодня в свої, так би мовити, звичні стихії, ми можемо застосовувати. І при дистанційному навчанні. І справді багато чого довелося навчитися, але це стимул допізнання нового. І мені здається, що в першу чергу це е, можливість не просто вдосконалитися, це можливість е, спілкуватися з людьми в, в різних куточках планети. Це можливість е, спілкуватися з колегами, з учнями, які знаходяться на величезній від нас від, відстані. І, звісно, Дистанційне навчання має цілу низку позитивних характеристик, так само як і навчання офлайн. Що я особисто для себе виділяю позитивного в офлайн навчанні і що б я хотіла взяти завжди з собою в дистанційне навчання? В першу чергу це контроль з боку вчителя. Е, ніхто, я думаю, не буде заперечувати, що при дистанційному навчанні ми іноді помічаємо, що діти десь відволікаються, десь вони там зайняті з чимось іншим. І багато хто з нас бачив ці смішні ролики про те, як дитина зняла собі на телефон відео про те, як вона навчається, а сама в той час або грається, або спить, або щось таке інше робить. І ми з вами бачили такі жартівливі фото і про батьків, які так само перебувають на так би мовити, перебувають в лапках на онлайн батьківських зборах, ну і багато-багато всього того іншого. При офлайн-навчанні, звісно, ми більше маємо можливості контролювати процес, ми можемо швидше дати відгук на якусь проблему, ми можемо швидше зреагувати, але все це ми можемо налагодити і при онлайн-навчанні. Емоційний зв'язок з учнями, те, чого безперечно, не вистачає при дистанційному навчанні, те, що ми обов'язково маємо взяти з собою. Безпосередня консультація, можливість працювати в одному ритмі з класом. А якщо ми кажемо з вами про перевагу онлайн-навчання, то, безперечно, перше, що ми підкреслюємо, це можливість працювати в зручний для нас час, індивідуально дозувати матеріал, економити ресурси і сили, бо ми можемо розраховувати, як ми будемо це робити. Доступ до навчальних матеріалів у будь-який час це теж позитивна, дуже позитивна характеристика онлайн-навчання, але є і спільні якісь властивості, притаманні і онлайну, і офлайну, які теж дуже добре взяти з собою в дистанційне навчання, спілкування з друзями, виконання різноманітних завдань, робота за програмою, можливість поставити запитання і отримати відповідь. Робота індивідуальна і в групі все це те, що нам необхідне і при офлайн навчанні, і при дистанційному навчанні. Але є один момент, на який я завжди звертаю увагу, і є один момент, на який звертають увагу мої колеги, з якими я обговорювала тему сьогоднішнього виступу. Всі підкреслюють те, що ну, це навіть не проблема, це особливість дистанційного навчання. При дистанційному навчанні дітям дуже не вистачає вчителя. Вони звикли до того, що вони прийшли до школи, вони зайшли в клас, і вони бачать вчителя, і вони безпосередні учасники процесу, але вони все одно орієнтуються на вчителя. Вчитель розповідає, вчитель контролює, вчитель власне, організовує весь процес навчання. Дуже часто діти. Перебирають емоції вчителя. Дуже часто діти вони отримують настрій вчителя. Вони дуже часто з нами на одній хвилі, і це організує їхній процес навчання. Так, ми не можемо прийти в клас з поганим настроєм, бо ми розуміємо, що наші діти відчуватимуть те саме. Ми намагаємося залишити свої проблеми за дверима для того, щоб не нести їх в клас, бо в класі ми маємо працювати. коли Учні наші і учениці опиняються по той бік монітору. Вони справді всі жаліються, і колеги мої кажуть про те, що не вистачає вчителя. Що робити? Звісно, ми маємо налагодити комунікацію: месенджери, соцмережі. Ми про це вже багато разів говорили. Багато дуже можливостей. Варто обрати щось одне, можливо, якось одну. Систему зв'язку, яка буде зручною і для вчителів, і для батьків, і для учнів, варто визначити конкретні години консультації. Обов'язково треба записувати відео і аудіо. Хтось із колег соромиться, хтось каже, що ой, ну я ж там не артистка якась, або я не актор, щоб записувати відео, щоб мене комусь не подобається свій голос, голос на запис або щось таке інше. Але діти звикли до нашого голосу, до нашої манери повідомлення, до нашої інтонації. Вони звикли до того, як ми розмовляємо, як ми представляємо інформацію. І вони потребують саме такого представлення інформації. І мені здається, що набагато ефективніше. Сприймається інформація та, яка записана вчителем. Навіть якщо там будуть якісь огріхи в монтажі, якщо там будуть якісь проблеми з відео, все одно це набагато корисніше, і це набагато краще ніж посилання на відео навіть найкращого педагога України. Різноманітні нагадування, система планування, емоційність викладу. Нам не вистачає емоцій, і нам, вчителям, не вистачає емоцій при дистанційному навчанні. І багато хто звертає увагу на те, що е, не відчуваєш такого відгуку, як зазвичай в аудиторії. Навіть якщо ми спілкуємося, наприклад, через Zoom, і бачимо, всі, і всі, у всі увімкнули екрани, і всі увімкнули звук, і ми бачимо всіх, але все одно немає такого емоційного контакту. І ми маємо більше вкладати емоції в те, що говоримо, щоб. Е, Більше емоцій дійшло до наших учнів. Ну і, звісно, так само, як і при офлайн-навчанні, ми маємо при дистанційному навчанні враховувати особливості сприйняття кожної дитини. Хтось краще сприймає читаючи, хтось краще сприймає слухаючи, хтось буде малювати, хтось буде креслити. Ми маємо все це врахувати, і так само, як і при навчанні в класі маємо створити для них таку можливість. Отже, зараз ми вже трохи окреслили особливості і, власне, вже стали зрозумілими ті моменти, про які я сьогодні планую розказати. Але ще одне важливе запитання, чого ми маємо навчити? Так? Власне, від того, яку ми ставимо собі мету, залежить і наш результат. І тут дуже важливо зрозуміти, чого ми навчаємо. Тут на слайді ви бачите посилання на статтю журналу освітнього проєкту нагороб спілкування державної мови розвиваємо ключові компетентності учнів. Мені здається, що в цьому матеріалі окреслено власне завдання, основні завдання вивчення мови, зокрема української мови, і в цій статті запропоновано. Доробок напрацювання наших колег, які вони розмістили в бібліотеці освітнього проєкту на урок, ми можемо подивитися, з'ясувати, що колеги роблять, чого вони навчають своїх учнів. Але в будь-якому випадку, при вивченні української мови в будь-якому класі, ми виходимо з того, що ми формуємо ключову компетентність. Ми маємо на увазі те, що Наші учні будуть вільно володіти державною мовою. Отже, вони будуть вміти усно і письмово висловлювати свої думки і почуття. Вони можуть аргументовано і чітко пояснювати факти, які вони сприймають або події, свідками яких вони Вони освідомлюють ролі для ефективного спілкування і самовираження. Вони готові уживати українську мову в різноманітних ситуаціях. Бо Справді, ми часто стикаємося з ситуаціями, коли не вистачає лексичного запасу, або не вистачає звички використовувати мову в певних ситуаціях. Скажімо, діти, які звикли користуватися українською мовою в школі, але спілкуються в побуті якоюсь іншою мовою, часто кажуть про те, що вони не знають назв елементарних побутових предметів. І Такі моменти вони дуже часто з'являються в тому випадку, якщо дитина перебуває в різних мовних середовищах. І, власне, ми маємо на меті сформувати необхідний запас. Ми маємо на меті навчити дітей використовувати мову в різних ситуаціях. Необхідний лексичний запас, правильна вимова всіх звуків, дотримання нормативного наголошування, вживання частин мови відповідно до законів граматики, використання лексики фразеології, різноманітні техніки спілкування, власне, на все це і націлена наша з вами робота. Ми дивимося на, зараз на весь процес, на весь процес вивчення мови в школі, але коли ми Приходимо на кожен конкретний урок, ми маленькими кроками йдемо до цієї ось мети, до цих всіх цілей, які ми зараз окреслили. І відповідно, коли ми з вами плануємо або розглядаємо вивчення української мови дистанційно, ми з вами враховуємо і особливості процесу дистанційного навчання, і ми з вами враховуємо свої завдання, ті цілі, які ми ставимо перед собою. Ну, і, звісно, враховуємо те, чого прагнуть наші учні і їхні батьки. Тому мені здається, що починаючи вивчення української мови дистанційно або починаючи навчання української дистанційно, в першу чергу необхідно сформувати для себе систему зберігання інформації. Я хотіла сказати, чому запнулася, хотіла сказати систему систематизації, але потім подумала як філолог, що якось воно не дуже вийде. Систему зберігання інформації. Оскільки я сьогодні розповідаю про те, що працює в мене, то я покажу вам свої два підходи до планування і до встановлення зв'язку з учнями, з якими ми працюємо дистанційно. Я використовую для цього Trello. Тут ви не даремно бачите зображення пана Віктора Немченка. Я хочу вам рекомендувати переглянути його вебінар, його виступ на конференції Зручні онлайн-інструменти для організації особистого навчального простору педагога. Пан Віктор там дуже докладно, покроково розповідає про те, як використати трело у педагогічній діяльності. А я хочу показати, як в мене це працює, хочу показати, як я е, організовую навчання, як я планую процес дистанційного навчання і як я організовую зберігання інформації, використовуючи Trello. Зараз ви бачите е, дві дошки, але ви знаєте, що можна їх створити до десяти, і це дуже зручно. Це можуть бути дошки для окремого предмета, це можуть бути дошки для окремого класу, це може бути моя особиста дошка. До якої доступ є тільки в мене, там можуть зберігатися плани, там можуть зберігатися конспекти. Тобто, власне, ми самі вирішуємо, в який спосіб ми систематизуємо інформацію, ми самі вирішуємо, як ми ту інформацію представлятимемо. Я вам зараз хочу показати два підходи, які я застосовую. Єдине, що одразу скажу: ці дошки скопійовані, вони не робочі. Вони скопійовані з робочих дошок, ну, для того, щоб там не з'явилися якісь випадково прізвища, або якось ми не порушили закон про збирання і зберігання інформації. Перша дошка, на якій я показала, як ми планували роботу, коли тільки на початку карантину, ну і, власне, як можна планувати роботу при дистанційному навчанні. Це дошка для класу. Тут ми маємо кілька колонок, але їх знову ж таки може бути стільки, скільки нам з вами потрібно. Ми можемо додавати сюди окремий предмет. Це може бути дошка восьми, а українська мова. А може бути дошка 8, а українська мова і література, як у мене, або окрема на літературу. Все залежить від того, як вам зручно і які, власне, є ваші потреби. Тут у нас є всередині. Українська мова і підручник, посилання на підручник, власне, сам підручник занадто важкий для того, щоб його завантажити. Тому я залишила там посилання підручник з української літератури. А далі ви бачите дві вкладки, дві колонки це матеріали до теми окремими цими вкладками, окремими цими оголошеннями. У нас тут з вами є посилання на урок. Ми робили. З учнями уроки в Ютубі. І, власне, ось цей варіант я тут і пропоную. Тут є посилання на урок, ті, хто не змогли бути присутніми, могли б передивитися, переглянути урок вже після того, як він завершився. Тут є презентація до уроку, ось ми зараз можемо її, може, не будемо, бо вона дуже довго завантажується. Тут є презентація до уроку, ми можемо її теж подивитися. Зараз пробачте, будь ласка. І так само легко завантажите. Тут є завдання, домашня робота, і так само розташовані матеріали з іншого уроку до іншого уроку з української літератури. Тут може бути дошка, корисні посилання, тут може бути. Якісь додаткові матеріали, тобто, все те, що нам з вами необхідне, все те, що нам з вами потрібно, для того, щоб організувати роботу класу. Ми можемо їх безкінечно додавати, ми можемо їх копіювати. Причому ми можемо залишати їх тільки на поточний урок, а можемо додавати матеріали впродовж всього навчального семестру або всього навчального року. Більше того, маючи можливість створити ще одну дошку. Отут серед дошок свою з плануванням, ми можемо просто копіювати туди оці окремі дошки, і в такий спосіб ми полегшуємо собі роботу. Ми систематизуємо матеріал для себе і переносимо його вже в потрібне місце, коли доходить справа до уроку. Друга дошка, яку я хочу вам показати, це дошка для мого племінника. Він цього року. Завершує навчання в школі, він цього року складає ЗНО, і, власне, тут матеріали для його підготовки, тут матеріали для його повторення. Хоча він каже навчання, але насправді він повторює. Тут є колонка теми, тут є колонка домашнє завдання, тут є колонка додаткові матеріали, готово виконано, да, тобто, виконавши домашнє завдання, він просто переносить, переносить його у відповідну. Колонка готова. Бачите, тут є від... протерміноване завдання, яке не було виконано вчасно. І тут є корисні посилання: посилання на Український центр оцінювання якості освіти, посилання на словники, якісь цікаві відео, які знадобляться, які можна використати для того, щоб. Пробачте, будь ласка, для того, щоб готуватися до уроків. <проб> Знову ж таки, можна додавати. Які завгодно матеріали, можна додавати, якісь колонки, можна організовувати так, як нам зручно. Більше того, ми можемо мати, якщо, наприклад, у нас є в класі діти, які потребують якогось додаткового навантаження або які потребують індивідуального підходу, ми можемо для них окремо організовувати такі дошки і для них окремо там залишати матеріали. Ми просто даємо посилання і вони. Можуть легко працювати, і вони легко можуть далі виконувати те, що виконує весь клас, так само можуть працювати разом з усіма. Але, як вже пані Світлана казала, і як сьогодні будуть казати мої колеги, і як багато хто з нас міркує, крім того, що ми використовуємо різноманітні. Інструменти, різноманітні ресурси, нам потрібні нові погляди, нові підходи. Пробачте, будь ласка, запитання від Ірини. пані Ірини Трелоплатна платформа. Так, там є платний контент, є платний пакети, є безкоштовний, Ви можете безкоштовно 10 дошок зробити. Мені здається, що цього достатньо. Тобто там є додаткові можливості платні, але і безплатних. Цілком достатньо для того, щоб зручно організувати для себе, ось, так би мовити, створити такий освітній простір. <кій> нові подгляди і нові підходи до процесу навчання. Перевернути клас, перевернути навчання можливо вже не такий новий погляд і не такий новий підход. Підхід пробачте, і ми вже говорили про нього кілька років тому на конференції освітнього проєкту «На урок, Тому я власне тут залишила посилання на свій виступ на тій конференції. Але чесно скажу, мені здається, що для дистанційного навчання, для дистанційної освіти, саме перевернути клас, саме перевернути навчання це найзручніший варіант, найзручніший спосіб. Організації навчання. При перевернутому навчанні існують різні види, так би мовити, перевернутих класів, але якщо ми взагалі в цілому говоримо про дистанційне навчання, ми виходимо з того, що теоретичний матеріал, теорію, потрібну інформацію діти можуть опрацьовувати самостійно, частково або повністю ми зважаємо на те як, наскільки складною є тема, ми зважаємо на те, є, з яким класом ми працюємо, ми беремо до уваги багато-багато різних чинників, але так чи інакше, діти приходять на урок вже підготовлені, вони вже мають необхідний багаж, вони вже мають необхідні знання, з якими ми починаємо працювати вже на практиці. Те, про що говорила пані Світлана. Потрібно багато практики при дистанційному навчанні потрібно ще більше практики, навіть більше ніж ми собі дозволяємо при офлайн-навчанні. І перевернути навчання це саме та можливість, це саме той підхід, який дозволяє нам з вами ефективно організувати дистанційне навчання. Ми можемо залишати відеоматеріали, ми можемо залишати аудіоматеріали на ті самі дості трело. Ми можемо з вами. Створювати самостійно якісь матеріали, ми можемо разом з учнями, ми можемо планувати так, як нам зручно, а зустрівшись вже на онлайн-уроці, ми можемо закріплювати ті знання, формувати необхідні навички і працювати безпосередньо вже з практичними завданнями. І виходить, що вчитель. Набуває нових отримує нові функції, він стає організатором, координатором і консультантом. А учні, вже не споживаючи інформацію, ну це не дуже добре звучить, але не, вони вже перестають бути людьми, які прийшли і слухають. А вони вже активно включаються, бо вони вже знають особливості теми, вони вже знають. Які запитання в них виникли, вони вже орієнтуються в тих процесах, які ми можемо з вами запустити, і вони вже безпосередньо активніше беруть участь. Крім того, вони вже не сидять, нудно слухаючи теорію, це дуже нудно. коли Доводиться при дистанційному навчанні щось довго розповідати. І в класі у нас є багато моментів, які відволікають увагу учня, і ми справді намагаємося весь час утримувати ту увагу. А якщо ми кажемо про дистанційне навчання, то кількість чинників в рази збільшується, і дуже важко утримати увагу дитини, якщо вона по той бік монітору. Тому саме перевернуте навчання дає нам можливість запитати. Перевернуте навчання дає нам з вами можливість вже сприймати учні і учневі сприймати себе не як людину, яка просто споживає інформацію, а сприймати себе як людину, яка в темі, яка орієнтується в тих питаннях, про які йдеться. І справді активність збільшується, справді з'являються запитання. Справді уроки жваючі, і результат, справді, результат набагато кращий. Коментар від пані Тетяни: напевно, потрібно підготувати дітей до цього. Так, звісно, не можна, ну, як і будь-який інструмент, як і будь-яка технологія, не можна просто прийти і сказати: так, сьогодні ми з вами формуємо критичне мислення. Або сьогодні ми формуємо креативне мислення, а сьогодні у нас перевернуте навчання. Звісно, ні. Звісно, в кожному випадку, це індивідуально, ми маленькими кроками йдемо до нашої мети, і ми в кожному випадку індивідуально оцінюємо можливості, зважаючи на ресурси, зважаючи на підготовку, але перевернути навчання, перевернути клас це саме те, що допоможе якісно організувати процес дистанційного навчання. Що можна робити в дистанційному форматі? Для вивчення української мови, що можна робити, вивчаючи українську мову. Чому я окремо про це запитую? Тому що я... в моєму досвіді була така ситуація, коли дівчинка мені сказала: «Ну, диктант же ж ми не будемо писати. Як це не будемо? будемо? Ми будемо багато писати і творів, і диктантів, і переказів, і самостійних робіт, тому що дуже часто в свідомості наших учнів дистанційне навчання десь асоціюється з тестами. Але тести це тільки один із інструментів. Все, що ми робимо на уроці в офлайні, все, що ми робимо на уроці в школі, ми так само можемо використовувати в дистанційному форматі. Але ми зважаємо на те, що нам потрібна емоція. Нам потрібен зв'язок, нам потрібна швидка відповідь, консультування, швидке реагування, систематизація, все те, про що ми говорили. Це можуть бути різноманітні твори, найрізноманітніші. Це можуть бути, есе, перекази, словникові навчальні диктанти, доповіді, навіть доповіді, ми можемо з вами організовувати в дистанційному форматі. Звісно, що не щодня, звісно, що. Не часто, але справді ми все це можем, можемо робити. Чи є учні, які списують, звісно, є як завжди? Я думаю, ви погодитеся з тим, що якщо дитина вже вирішила списати, да, то тут мало що завадить їй. Але ми можемо мотивувати до того, що працювати самостійно і, звісно, як і в будь-якому процесі навчання, ми, доклавши відповідних зусиль, отримуємо потрібний нам результат. А, якщо попер... на попередньому слайді, ось на цьому, були робіт, які ми традиційно асоціюємо із вивченням мови, будь-якої, зокрема, української, то тут я спробувала представити ті прийоми, які. Ми, ну, ми їх використовуємо. І я не можу сказати, що ми їх не часто використовуємо, ми їх так само часто використовуємо, як і ті, що були згадані раніше. Але, скажімо, вони не згадуються нам одразу, якщо щойно ми кажемо про вивчення української мови. Тут я навела ті прийоми, які я застосовую, ті прийоми, які працюють у мене з моїми учнями. Це описи зображень, це складання ментальних карт, визначення ключових ознак понять, різноманітні візуалізації, ребуси, стрічки часу, меми, шаблони, схеми, вправи, які умовно ми називаємо «відновіть текст, вправи з різноманітними пропусками, вправи, в яких треба вставити слова, вправи в яких треба дописати речні так і таке інше. Звісно, зважаючи, я зараз подивилася на годинник, зважаючи на час, ми не можемо все розглянути, тому я покажу тільки деякі з них: ті, які ми вже опрацювали, і ті, які я застосовувала у роботі зі своїми учнями. Але перш ніж прийти до них, варто сказати ще про одне: про індивідуальну і групову роботу. Ще один момент, який дуже часто. Згадується, коли йдеться про дистанційне навчання взагалі і дистанційне вивчення мови, дуже часто кажуть про те, що при дистанційному навчанні ми втрачаємо ефективність групової роботи. Що при дистанційному навчанні одній особистості одному учню або одній учениці замало приділяється уваги. І виходить таке якась, якась незрозуміла. Ситуація з одного боку, ми кажемо про те, що вся група працює, але, кажучи про це, дехто каже, Ну ви ж розумієте, як один-два працює. Але з іншого боку, ми кажемо про те, що у нас немає можливостей для індивідуальної роботи, проте, знову ж таки, всі кажуть про те, що тільки група працює. Тобто, якась щось, щось таке незрозуміле. І насправді, я зараз навела такі крайні. Висловлення, бо насправді при дистанційному навчанні ми можемо застосовувати і групові форми роботи, і індивідуальні форми роботи. І я думаю, що багато хто з нас сьогодні вже має досвід того, що ми можемо ділити учнів на групи і в. Онлайні, ми можемо виділяти різні кабінети, ми можемо виділяти різний час, ми можемо працювати індивідуально, ми можемо працювати групою. Все, що ми робимо в офлайні, все це ми можемо робити і в онлайні. Ми можемо організовувати дискусії, ми можемо організовувати дослідження, виконувати завдання парою або групою, різноманітні ігри, розв'язувати задачі. Допомагати одне одному, навчати одне одного, зрештою, влаштовувати змагання. Це дуже добре працює, це дуже подобається нашим учням. І так само індивідуальне виконання вправ, проходження тестів, індивідуальне розв'язування задач, і проведення досліджень, так само все це ми можемо використовувати при дистанційному навчанні. І, звісно, те, про що я вже казала, тестові завдання. Звісно, я раджу, звісно, я рекомендую тести на урок, бо тут у нас створені всі умови для того, щоб навчання було не тільки корисним, ефективним, але й цікавим, і це теж сприяє ефективності. Ви бачите на слайді посилання на вебінар Любові та цукор. На один з вебінарів пані Любов-Цукор, бо в неї дуже багато цікавих змістовних і корисних вебінарів, які присвячені онлайн-тестам на урок, я запропонувала вам тільки один, але ви можете переглянути всі. Вони справді е, дуже <корисні>, корисні і вони справді всі е, дуже цікаві. Е, Валентин Дубина, скільки хвилин триває ваш урок в режимі онлайн? Якщо ми кажемо про тут, все залежить від різних можливостей, від різних запитів. Якщо ми кажемо про мій досвід викладання в онлайн школі на урок, то ми робили уроки по 45 хвилин з перервою, і поспіль у нас було два таких уроки. В школі, в ліцеї ми робили урок 45 хвилин зі своїми. Учнями ну, зі своїм племінником, наприклад, я займаюся 60 хвилин, пробувала півтори години, але ну, мені здається, що дітям важкувато півтори години, хоча, можливо, за наявності відповідної мотивації, я не хочу сказати, що мій племінник не мотивований. Але, можливо, він трошки втомлюється від того, що багато бачить мене в житті. Можливо, е е працювати і більше, хоча мені здається, що без перерви більше години це дуже важко. Тобто можна по-різному будувати ці уроки, можна по-різному пробувати. Все залежить від того, які ми маємо можливості, все залежить від того, е з, з якими учнями ми працюємо. <кій> Отже, е Пані Тетяно, я бачу ваш коментар. 30 хвилин школа на дистанційному навчанні. 30 хвилин це теж час, який дає нам можливість організувати практичну роботу. Так? І от саме за такого таймінгу перевернути навчання буде дуже корисним і дуже ефективним. буде. Отже, онлайн-тести на урок, посилання на вебінар пані Любов Цукор. Тести на урок дають можливість не тільки проводити одну хвилиночку, дають можливість не тільки, ой, дають можливість не тільки проводити тестові роботи. От я тут спеціально зробила тест для проходження на голоси ЗНО. Тут в цьому. Ой, пробачте. Тут в цьому тесті я зібрала наголоси, які є в додатку до програми підготовки до ЗНО, і іноді цей тест можна іноді цей тест використовую для підготовки до ЗНО і взагалі для вивчення тестів. Для вивчення наголосів ми можемо його виконати в звичайному режимі. Ми, наприклад, ми заходимо і починаємо тестування, як яке слово наголошено правильно. Ох, зараз боюся помилитися, але не помилилася. Ми можемо виконувати тестові завдання в звичному для нас режимі, в тестовому режимі, і в результаті ми можемо отримати оцінку. Ми можемо використати. Функцію, яка представляє флеш-картки, ми отримуємо запитання і перегорнувши картку, у нас тут є функція перегорнути картку, ми отримуємо з вами правильний наголос. Причому спочатку я вагалася, спочатку я думала, як краще формулювати ці запитання, бо, скажімо, Якщо в першому завданні в мене було виділене слово, то в другому завданні в мене немає виділеного наголосу, але потім зрозуміло, що і слова з невиділеними наголосами так само добре сприймаються і так само добре запам'ятовуються. І всі тестові завдання, які у нас були тут представлені, в нашому Тесті вони так само можуть бути представлені у вигляді карток. Є ще одна дуже цікава, дуже хороша можливість це гра на швидкість, відповідність. Вона, бачите, тут вже годиночок побіг, вона дає можливість нам з вами влаштувати змагання. Ми не просто проходимо тестування, ми не просто запам'ятовуємо, ми можемо змагатися, ми можемо з вами подивитися, хто швидше, хто краще, хто більше запам'ятав. Єдине що е, працює все дуже просто: е, ми обираємо е, запитання і шукаємо, до нього, і шукаємо до нього відповідність. О, і якщо ми з вами правильно знайшли відповідь, то ті картки з завданнями зникають. Але є один момент, мабуть, ви вже звернули на це увагу. І я спеціально навмисне так зробила. Хотіла звернути вашу увагу на це. Якщо ми використовуємо з вами гру відповідність, варто будувати завдання таким чином, формулювати завдання таким чином, щоб у нас не було однакових завдань. Бачите, у нас тут є на другий склад, падає на голосу слові, і на другий склад падає на голосу слові. В такому випадку ми не знаємо, яким, якою була відповідність в тестах, в завданнях ось тут з самого початку. І в такому випадку нам важко, ми будемо витрачати час, ми будемо губитися, а учні взагалі можуть розгубитися і кинути ту роботу виконувати через те, що заплутаються і не зрозуміють, що мається на увазі. Тому, от, якщо, наприклад, на другий склад падає на голосу слові, от. Бачите, щось у мене. Щось <смір> я не можу знайти відповідність, ну, потім якось, потім якось знайдеться. <смір> Отже, коли ми формулюємо завдання, коли ми робимо завдання для тестів, щоб їх використати у грі відповідність, ми маємо запам'ятати, що Обов'язково завдання мають бути по-різному сформульовані. І у відповідях, от як у нас тут теж слово «котрий» двічі зустрічається, і у відповідях теж варіанти не повинні дублюватися, тому що е, тоді важко буде зрозуміти, важко буде з'ясувати, е, яка ж відповідь все ж таки є правильною. Зараз одну хвилинку. Запитання якою платформою ви послуговуєтеся, окрім Trello? Ну, дуже ефективно працювати з Google класом, бо в Google класі ми можемо підтягувати і посилання на тести на урок в Google класі ми можемо вибудовувати табличку з інформацією про відповіді дуже корисно, дуже зручно користуватися ще одним інструментом Jamboard, але тут для кожного своє, кому? Кому що зручніше і кому що більше до вподоби. Коли використовувати цю технологію, учні опрацьовують увесь теоретичний матеріал самостійно чи певну частину. Пані Тетяно, я так розумію, що це запитання стосується інформації про перевернуте навчання, так, про перевернути клас. Тут, як я вже сказала, все залежить від того, наскільки готові учні. Буває таке, я розповідала про це на конференції, коли презентувала тему про перевернуте навчання. Буває таке, що клас готовий. Наприклад, коли ми вивчали народну творчість, коли була у нас тема фольклор. Не треба було говорити про історичні умови, не треба було торкатися якихось питань історії, культури, бо діти вже знали, діти вже розуміли про що йдеться, і ми вже безпосередньо говорили про особливості текстів, про особливості народних традицій і таке інше. А бувають ситуації, коли треба все починати від самого початку, бо або, скажімо, раніше цієї теми ми не торкалися, або інформація, яка. Є ті знання, які сформовані, вони недостатні для самостійної роботи, і в такому випадку ми по-різному працюємо. Якщо це старші учні, якщо це, наприклад, підготовка до ЗНО і повторення, то тут сміливо можна давати самостійно, скажімо, в 10 11 клас ми вже самостійно можемо, ми, я весь час кажу, ми учні самостійно можуть. Повторити певну тему, а вже на уроці ми просто в практичних вправах закріплюємо ту інформацію, яку вони вже мали, і яку вони вже повторили. Тобто, все тут індивідуально все залежить від того, від кожної конкретної ситуації. Отже, онлайн-тести на урок, гра відповідності, флеш-картки. Хмари слів, я окремо хотіла показати. Це прийом інструмент, який часто про який ми часто говоримо, але мені він дуже подобається саме при вивченні правил. Я думаю, що ви вже здогадалися, ця пташка, яка отут є на зображенні, вона не випадкова, це кафе-птах, це правопис префіксів. І ми зробили цю пташку для того, щоб візуалізувати інформацію, для того, щоб. Краще запам'ятати е, ті слова і те правило, яке визначає правопис префіксів. Я думаю, що ви бачите, що тут є різні слова: Ось є слова спитати, зробити, сказати, зшити. Е, тут є слово префікс, так? тут є власне наша чарівна фраза кафе-птах. Тут е, в різному масштабі різним кольором. Повторюється та інформація, яка допоможе запам'ятати правила. І ось ця додаткова візуалізація вона дозволяє краще запам'ятати, і потім іноді, коли йдеться про правопис префіксів, багато хто каже, ну, пам'ятаєте, ми ж з вами пташку робили. Але ми можемо не просто створити, використовуючи відповідний ресурс, наприклад, ми користувалися WordArt'ом. Ми можемо не просто створити цю пташку, ми можемо урізноманітнити завдання. Наприклад, ми можемо задати завдання: використайте 10 слів для створення цієї хмари слів. Причому ми можемо задати 5 слів буде з префіксом з, і 5 слів буде з префіксом с. Ми можемо сказати: знайдіть слова, які найкраще візуалізують правило. Ми можемо сказати. Оберіть відповідну форму, і ця форма теж буде візуалізацією. Знайдіть слова, які, на вашу думку, найкраще представляють, презентують цю особливість правопису. Визначте ключові слова, які ви хочете візуалізувати. Кафе птах це така відома фраза, і тому не випадково тут ця пташка з'явилася. Але завдання визначте ключові слова і візуалізуйте. Візуалізуйте потім. Це завдання можна використати при вивченні будь-якої теми, і це може стосуватися не тільки префіксів, суфіксів, це може стосуватися будь-якої теми з мови. Спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. Мені дуже подобається, моїм учням дуже подобається і дуже ефективно працюють ментальні мапи, або ментальні карти Їх ще часто називають. <кій> їх можна створювати самостійно, можна використовувати готові шаблони. Зараз на слайді ви бачите мапу, яка в, у вільному доступі на Pixabay є, її просто можна скачати, можна самостійно намалювати. Можна йти від побудови від початку, від основного поняття і його дописувати. Можна одразу дати готовий шаблон, і вже учні будуть той шаблон заповнювати. Можна використати джамборд, і вже на джамборді весь клас, чи групова робота у нас буде. Весь клас буде доповнювати, додавати поняття, розкривати поняття. Це можна робити на швидкість, це можна робити індивідуально. Тут безліч варіантів, але це справді дуже добре працює і дуже ефективно у нас виходить. Будова різноманітних схем створення різноманітних рисунків ілюстрацій. Я звернула увагу на те, що дуже часто, коли ми кажемо про. Складне речення діти одразу згадують сполучникові, безсполучникові і запропонувала їм доповнити. І вони спочатку здивувалися, кажуть, а що доповнювати? Сполучникові речення і безсполучникові речення. А далі ми почали вже у вправах розбирати речення, і з'ясувалося, що ми забули про речення з різними видами зв'язку. І ми почали малювати. Схеми почали доповнювати. Тут ви бачите, ми можемо ще доповнити безполучникові речення. Так, ми можемо тут ще додати необхідні компоненти речення з різними видами зв'язку. Так само можемо додати. Можна застосувати складніше завдання і запропонувати, наприклад, схему з помилками. І тоді треба буде виправити помилку, тоді треба буде знайти неточності або е, якісь невідповідності у запропонованій схемі чи рисунку. Знову ж таки, ми можемо давати готові, це може бути домашнє завдання. Ми можемо представити свою схему, ми можемо використати джамборд для того, щоб е, створити схему безпосередньо на уроці. І в такій практичній роботі дуже. Добре засвоюється інформація і додається емоційність. Згадайте свою емоцію, свою радість від правильної відповіді. При такій роботі частіше виникає захоплення і частіше з'являється радість від того, що правильна відповідь знайшлася. Візуалізація, про яку я вже розповідала, візуалізацію, які допомагають, які дозволяють нам краще засвоювати інформацію. При вивченні фразеологізмів. Два зображення, і далі сам фразеологізм. Е, можна ще додати, як тут, наприклад, повторення великої літери, правопису великої літери вивчили фразеологізми. Тестові завдання із зображеннями. Ми не даємо слів спочатку, а ми даємо тільки зображення. І далі вже ми визначаємо, і плюс до того ви бачите оцю. Сіточку, решіточку, яка є в зошитах ЗНО, ми одразу можемо ще сюди і вписувати. Або фразоологізми знову ж таки візуалізовані, але вже із тлумаченням, вже із поясненням, і так само ми запам'ятовуємо і значення, і візуалізуємо. Ну і завдання, мені здається, я про, про нього вже розповідала завдання. Яке ми зробили для візуалізації завдання із зожита ЗНО. Суфікс n має однакове значення в усіх словах. І щойно з'явилися зображення, всі сказали, ну, так очевидно, так все зрозуміло, звісно, печеня це зовсім інше значення, і зовсім інший суфікс, а зайчення, козеня і кошеня це зовсім інша справа. <кхід> Можна використовувати ще дуже багато різних. Інструментів дуже багато різних прийомів, але головне, як сказала пані Світлана, ще раз посилаюся на її виступ: отримувати задоволення, бачити результат, бачити відгук, відчувати радість від того, що ми робимо, і відчувати задоволення від того, що наші учні навчаються і люблять наш предмет. Мій час вже вичерпаний. В uh, Мене вже залишилося зовсім мало, uh, uh, якою платформою користуєтесь, крім Trello? Я вже відповіла на це запитання. І на запитання пані Тетяни я теж відповіла. Колеги, якщо у вас є ще якісь запитання, пишіть, будь ласка. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваш відгук. І хочу побажати вам, щоб дистанційне навчання так само вам приносило. Радість і задоволення, як і ваша робота в школі. Дякую вам за увагу, дякую за ваші відгуки, за ваші коментарі і сподіваюся на наступну зустріч. До побачення!